Найстарший серед гірничо-збагачувальних підприємств «Південний комбінат» за свої 62 створив одну з найбільших ветеранських організацій. Вона налічує понад 4 тисячі гірників. Чимало з них щороку збираються в теплій атмосфері, аби відзначити професійне свято. Дуже благодарна нашому руководству комбінату, профсоюзному комітету за те, що підтримують, вважають, чтять пам'ять цих людей і, понятно, чествують. І от накануні цього великого праздника Дня металургів і гірників, я хочу, щоб у них було не тільки в цей день праздничне настроєння, щоб було здоров'я завжди у них і в їхніх сім'ях. Ветеранами підприємства на Південному комбінаті стають по досягненню 15-20 років трудового стажу. Звання заслужених мають сьогодні 370 осіб. Це ветерани, які віддали підприємству по 40 і більше років. Микола Некрасов – один з 18, хто присвятив комбінату більше півстоліття. Я дуже доволен, що зв'язав свою життя, можна сказати, з кращим колективом Кривбаса. Ну і вважаю його, колектив його, як вторую свою сім'ю. Колишніх комбінатівців не буває, кажуть на Південному ГЗК. А слова підкріплюють соціальною турботою. З надважливого – медична і матеріальна підтримка ветеранів-гірників. Серед традицій – святкові зустрічі з керівництвом підприємства. Головна цінність і гордість Южно-горно-обогатительного комбінату – це його ветерани. У преддверії праздника, дня народження нашого комбінату і професійного праздника металургів і гірників – хочу поздравить всіх ветеранів, пожелати їм крепчайшого здоров'я, поблагодарити їх за самоотвержений труд, пожелати всім міра, добра і горняцької удачі. Вони продовжують жити надбаннями трудової сім'ї Південного комбінату. А для його подальшого процвітання готові поділитися досвідом з молоддю. Іван Проводов, Артемій Мельник. Цей день.